Армагеддон по-київськи. Вночі столицю накрила потужна злива з блискавками і градом. За якихось 15 хвилин негода перетворила Київ без перебільшення на другу Венецію. Лише кілька тижнів минуло відтоді, як комунальні служби розгрібали сміття після потопу на столичних Шулявці та Дорогожичах. Однак, схоже, той урок столична влада не засвоїла, і з перевіркою усіх ливнівок щось не задалося. Цього разу не пройшла випробування стихією зливна система у середмісті. Просто рійки бруду потекли Хрещатиком та Подолом на головній вулиці Києва. Вода стояла по щиколотку, на сходах до підземки взагалі перетворювалася на бурхливі водоспади, які позаливали підземні переходи і торгівельні ятки. В деяких районах стрімкий потік води тягнув за собою навіть автівки. На ранок вода зійшла, залишивши по собі справжнє болото та руїну. Чи вдалося комунальникам навести лад у столиці, буде докладна розповідь у другій частині спецкору.